Людмила Лук'янченко на вулиці Московській живе 60 років. Говорить, вже не пам'ятає літа, коли б не переривали дорогу. Кожний рік перерито. Щороку перерито, щороку. Щойно літо починається, все. І як перериють, це місяці два з половиною. Треба замінити труби. Труби вже ось, уявіть, можна підняти документацію, коли взагалі ТЕЦ проклала магістраль. Ось вони як проклали магістраль. Ось я ж кажу, 30-35 років, як вони ремонтують магістраль. Дмитро Сергієнко – таксист. Чоловік каже, через постійні перекриття в центрі міста, зокрема вулиці Московської, втрачає клієнтів. Якщо чесно, я не встигаю за ними слідити. Якщо чесно, то я не встигаю за ними стежити. Рано вранці їдеш одне, о 12-й годині інше, потім ввечері вже зовсім інше. Тобто всі вулиці, практично, особливо Московська чи Грина, це вулиці, які не передбачувані. Тому хотілося б, звичайно, щоб якось краще керівництво ставилось до цього з розумінням до водіїв. Телекомунікації на вулиці Московській прокладені у 60-ті роки минулого століття. Серед причин – зношення труб мереж, розташування поряд з трубами ТЕЦ, інших комунікацій та пориви на них, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Олена Міщенко. З сьогоднішнього дня розпочались ремонтні роботи на перетині вулиць Московська та Макарова. Там зараз тривають земляні роботи, а надалі планується заміна трубопроводу діаметром 530 мм. Остаточні обсяги роботи будуть уточнені після дефектації, але планується замінити приблизно 20 метрів труб, може навіть і більше. Всі роботи з відновлення дорожнього покриття, засипки, асфальтування – все це виконують фахівці ТЕЦ. Що ці роботи дадуть у майбутньому, то це дасть нам можливість уникнути аварій на цій ділянці в опалювальному сезоні. Всі роботи ТЕЦ виконує власними силами та за свої гроші. Труби для заміни мають. Вартість ремонту буде відома після закінчення робіт. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.